вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді посилочка з аукціону. Придбав для своєї колекції монетки, срібні монетки. І зараз разом з вами подивимося, що ж у нас тут прийшло. Цікаво чи не цікаво? Наш. Думав, обійдеться без скотчу. Скотчу у нас не обійшлося. Приймемося зараз на паузу. Так, продовжуємо наше відео. Взяв наші ножнички. Зараз попробуємо акуратно зробити. Відкрити, якщо у нас вийде. Що ж пакетик, знаєш, я так цим скотчем сам спакувати без скотча. Ось. Так що, не судіть мене строго, якщо я це все не вирізаю. Але немає якісь друга наука. Вона в мене був чуть-чуть то скотч. Так, не можна я так все зараз обматував. Так. Монетки. Все монетки. Ось так. Ось. Потрібно. Ось наші срібні монетки. Срібні монетки. Так, ну і дивимося, що в нас прийшло. Прийшла у нас польська така ось монетка. Польська монетка. 5, здається, 5 злотих. Ось матеріал у нас срібло. Республіка з Польська 1933 року. Ось. Зараз я швидко по каталогу знайду дану монетку. І подивимося її ціну. Ціну по каталогу. І можливо і інші характеристики по даній монетки. Ось така ось монетка була польська. От 5 злотих срібло. Зараз, мабуть, знову таки ж приймаємося на паузу. Я візьму ваги. Цікаво зважити дану монетку. Ось. І подивитися по даній монетки. Каталожна ціна, кстати, цієї монетки у нас коштує 186 гривень. Королева Ядвіга. 5 злотих. Так, срібло 750 проби. Якась монетка. Гурт у нас Рибристи. Ага, повинно бути 11 грам. Зараз я присвоююсь на паузу. Секундочку. Так, продовжуємо наше відео. З'явились у нас вже ваги. Так, і важимо 5 злотих польських. Ось. В принципі, монетка в чудовому. Ну, в непоганому стані. Ось. Видно, що зберігалось.
Галаксі, але з обіходу є царапини, затертості. Але всі деталі, в принципі, видно, все промальовується. Все чудово видно, орла видно. Все чудово. Ну, зараз важимо. Повинно у нас бути... Так, стоїть у нас грами. Зараз калібрується. Повинно бути 11 грам. Нані монетки. 10,91. В принципі, все в межах норми. Ось, похибка є. Нос. Дивись. Думаю, що... Монетка у нас реально натуральна. Так, ну, давайте наступна монетка, не будемо затягувати наше відео. Наступна монетка, це у нас Австрія. 10 шилінгів, 1958 року. Десь все видно. Ось. Також матеріал у нас срібло. 640-ї проби. Також монетка трошки пошарпана. Є й затертості. Але... Тепер рельєфність нашої монетки чудовий, все добре видно. Ось. Так, період у нас монетки Другої Республіки, період 1946-2001 року. Ось. Регулярно чекану монетка, як я казав, вже срібло, 640-ї проби, гурт ребристий. От. Вага даної монетки повинна бути 7,5 грамів. Зараз включаємо, щоб її виключили, хай калібрується. І важимо дану монетку 7,5 грамів. 7,37. Ну, в принципі, непогано. В принципі, все підходить. Товщина даної монетки 1,58. Наступна монетки. Тут у нас монетки вже однакові. Монетки Румунії. 200 лев. 1942 року. Монетки періоду війни. Дійсно у нас надпис на ребрі. От. Це дуже бути Ніхіль. Дивіться, якщо може рівно, правильно читаю. Сін Асайн Део. Да, гурт у нас підходить. Ось. Монетка у нас також срібна. Так, по даній монеті, що можна сказати, зображений ось такий ось у нас герб Румунії на той час. Ось. І тут у нас зображений правитель Микола І. Михайло І, вибачаюсь, Михайло І. Так, монетка була регулярно чекана. Каталожна ціна даної монетки більше 100 гривень. Ось. Рік у нас 1942 року. Так, от надпис сходиться, все сходиться. Є, звісно, потертості, але монетка з обіходу. Ось, вага даної монетки у нас повинна бути 6 грамів. Ось. Ще легше цей шилінг. Зараз зважимо. Дана монетка у нас 6,03. Рівненько сходиться, все чотенько по даній монетки. Ось. По монетці у нас тираж написано 30 мільйонів штук. Просто мега великий тираж. На даній монетці.
Ось є така ж сама. Дистілія 42 року. Все так само. Монетка срібна. Зараз зважимо її вагу. Вага 6,08. Вага чітко. Це сходиться. Ось. Тираж наш по злотим. Зараз глянемо, якщо є. О, тираж у нас по злоті, забув сказати, тираж по даній монетки 11 мільйонів штук. Пруфів у нас було 100 штук. От. Зараз провірю, побачимо тираж по шилінгу. Тираж у нас по шилінгу, якщо є. Дуже великий тираж, 27 мільйонів 280 тисяч штук. Ось, колись ходили монетки, срібла, без питань. Ось, але з обіхода. Так, на цьому наш короткий огляд моїх придбання для моєї колекції завершено. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Кому цікаво, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей. Всім до побачення.